Чому міст, закладений 1357 року рівно о 5:31 ранку за наказом Карла IV, досі стоїть, хоча через нього щодня проходять десятки тисяч людей? Каміння для нього возили з далеких кар'єрів, а в розчин, кажуть, додавали яйця. Вултава під ним тече вже 7 століття, а Староміська вежа досі дивиться на замок. 30 статуй святих мовчки стережуть цей шлях. Відповідь на це дивовижне довголіття починається там, де міст стає не просто переправою, а головною вулицею міста. Староміська площа – серце середньовічної Праги. Храм Діви Марії перед Тином, закладений у 14 столітті, здіймає свої гострі вежі над дахами. Будівництво тривало з середини 14-го до початку 16-го століття. Його дві вежі заввишки 80 метрів видно здалеку. Поруч Староміська ратуша з годинником, який ще з 1410 року показує час і рух планет.
Ратуша з 1338 року була осередком міського самоврядування. Барокова церква Святого Миколая стоїть навпроти, нагадуючи про пізніші архітектурні смаки. Вузькі вулички розбігаються від площі, де колись шумів середньовічний ринок. Звідси видно Староміську площу як історичний театр. Годинник 1410 року. Пам'ятник Яну Гусу. На циферблаті не лише час, а й рух сонця й місяця. Щогодини з'являються фігурки апостолів. Вузька бруківка веде до єврейської ратуші. Її годинник іде справа наліво, цифри на ньому гебрейські. За сніговим покривалом мала страна, бароковий район 17 століття. Шпиль церкви Святого Миколая пробиває білу тишу. Нерудова вулиця в'ється поміж палацами. Малостранська містова вежа, зведена у 15 столітті, стоїть на варті входу до Малої Страни. Праський град заснований у 9 столітті. Найбільший стародавній замок світу. Занесений до книги рекордів Гіннеса. Він займає площу майже 70 тисяч квадратних метрів. Собор Святого Віта домінує над пагорбом. Його будували 6 століть. Вузька Кановницька вулиця веде до брами. Тут, у Золотій вуличці, колись жили алхіміки. Рудольфінум, завершений 1885 року, оселя Чеської філармонії. Будівлю звели на честь кронпринца Рудольфа. На даху – статуї композиторів. Його неоренесансний фасад виходить на набережну Волтави. Променад уздовж річки веде до Карлового мосту. У Дворжаковій залі звучали прем'єри творів самого Дворжака. Тут виступали Малер і Рахманінов. Акустика зали вважається однією з найкращих у Європі. Національний театр, відкритий 1881 року, згорів і був відбудований 1883. На його будівництво збирали кошти по всій країні. Театр став символом чеського національного відродження. Його золотий дах сяє над Волтавою. Поруч – міст Легій. На Карловому мості 30 статуй святих. Більшість із них копії, оригінали зберігаються в музеях. З Летенських садів відкривається панорама мостів і річки. Волтава несе баржі і прогулянкові кораблики. Час прискорюється, і вода мерехтить під сонцем. Цей міст, зведений 1357 року, досі лишається головною артерією. Виставкова зала Манеса, збудована 1930 року, притулилася між дахами на березі Волтави. Функціоналістська архітектура гармонійно вписана в історичну забудову. Тут показують сучасне мистецтво. Академія Страка, зведена 1896 року в необароковому стилі, спочатку слугувала студентським гуртожитком для бідних дворян. Нині – резиденція чеського уряду. Її фасад дивиться на Волтаву, а вдалині видно Праський град. Необарокові деталі фасаду нагадують про кінець 19 століття. Поруч – острів Кампа з його тихими парками. Сьогодні тут вирішуються доленосні рішення. Голова Франца Кафки, створена Давидом Черним у 2014 році, обертається з нержавіючої сталі. Письменник народився тут 1883 року. Вишеград, заснований у X столітті,
був легендарною резиденцією Прижемисловичів. Фортеця стоїть на скелі над Волкавою. Тут, серед зелені, стоїть кам'яний фонтан. На Вишеградському цвинтарі поховані видатні чехи. Базиліка святих Петра і Павла перебудована у неоготичному стилі 1903 року, височіє над Вишеградом. Вона стоїть на місці давнішої романської церкви. Її дві вежі видно здалеку. Поруч – залізничний міст через Волтаву, що з'єднує Вишеград із протилежним берегом. Внизу Волтава робить плавний вигин. Звідси відкривається панорама міста. Видно шпилі старого міста. Цей район – один із найдавніших у Празі. Волтава – найдовша річка Чехії. Вона бере початок у Шумаві і тече через всю країну. Білі лебеді плавають біля кам'яного мосту. Сметана оспівав її у симфонічній поемі. Японський сад у Празькому ботанічному саду. Водоспад спадає поміж кленів. Тихий куточок далеко від центру. Сонце сідає над малою страною. Купол барокового храму Святого Миколая, зведеного 1755 року, золотіє в останніх променях. Його фрески зберігають світло навіть у сутінках. Місто, що починалося з мосту, засинає. Прага не старіє, вона лише накопичує століття. Карлів міст, закладений 1357 року, все ще стоїть і стоятиме далі.